У Бабиному Яру до роковин масових розстрілів відкрили виставку «Дзеркала смерті». Це відтворений в інсталяціях шлях київських євреїв 29 вересня 41-го року. Виставка має сучасні паралелі зі стратою українських військових в Оленівці, страшними вбивствами в Бучі під час нинішньої повномасштабної війни. Репортаж наших кореспондентів. Бабин Яр – місце, що стало символом Голокосту. За часів Другої світової війни тут загинуло, за різними даними, до 100 тисяч осіб – євреїв, українців, ромів. До 82-ї річниці трагедії на території меморіального комплексу створили мультимедійну документальну виставку. Важливо не тільки зберігати пам'ять, але й використовувати наші знання про історію, про події, які формували її, для того, щоб таких трагічних подій, про які, зокрема, говориться на цій виставці, більше ніколи не було. Ні в нашій країні, ні взагалі в історії людства. Експозиція розповідає й про інші трагедії минулого та сучасного. Від жертв Голодомору до Маріуполя, від депортованих кримських татар до теракту в Оленівці. Держава-агресор на сьогодні дуже активно працює над тим, щоб донести як до своїх, звичайно, в першу чергу громадян, так і громадян світу, і навіть українців, фейкову інформацію про ті події, які відбувалися на території України, і виправдовуючи злочини комуністичного режиму, а також доносячи вивернуту інформацію про вчинки російської армії на окупованих територіях. Автори виставки наголошують, росіяни й досі намагаються брехати світу, що в Україні воюють із нацистами та бойовиками. Втім, у масових похованнях Бучі та Ірпеня лежать мирні люди. Російські ракети та дрони вбивають дітей і дорослих по всій Україні. Виставка «Дзеркала смерті» про всі ці трагедії минулого та сьогоднішнього. Це не тільки Холокост, це не тільки Голодомор і не тільки трагедія кримсько-татарського народу. Ми повертаємося до сучасної історії 21-го століття, яка відбувається зараз під час вторгнення в Україну. Ми бачимо, наскільки вони повторюються. Мені би не хотілося окреслювати росіян саме за національною ознакою. Адже ми бачимо, наскільки багато націй, які проживають на території сучасної Російської Федерації і вторглися в нашу країну, наскільки вони жахливо себе поводять саме з гуманістичних засад. Якщо ми говоримо про війну сенсів і цінностей, то це і наша історія, і наше знання, переосмислення і дії. Переосмислення минулої та нинішньої війни. Виставка на території меморіального комплексу «Бабин Яр» дає збагнути. Просто зараз українці мають зробити все, аби покласти край трагедіям свого народу. Та більше ніколи не відбиватися у цих дзеркалах. Євген Онопрієнко, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».